Ви завітали на канал Рукоділля. Найкращі вітання, шановні поціновувачі ручної вишивки. Тут я викладаю свої роботи, виконання яких приносить мені надзвичайне задоволення та дає можливість поринути в утаємничений світ мистецтва. Частинкою позитиву ділюся з вами. Тож вашій увазі вишукане ажурне оздоблення, яке я виконала, декоруючи кромку своєї вишивки. Проте цей метод можна використати для завершення будь-яких інших виробів. Виконання досить цікаве, просто уважно слідкуйте і повторюйте все за мною. Спершу я вишила ажурний шов, об'єднуючи почергово по 4 нитки тканини. Тут кількість ниток може бути іншою, проте парною. Далі залишила необхідну відстань до кромки виробу і вишила ще один декоративний шов, виконавши по 3 стіпки через 2 нитки тканини. Цей шов іде по кромці мого виробу. Тут я врахувала для одного стіпка 2 нитки тканини. І зрештою виконала підрублення краю вишивки подвійним підгином, використавши допоміжну нитку. Нагадаю, що розміри стіпків і, відповідно, розміри вишивки можуть бути довільними. Для мого виробу я використовую домотканну тканину для вишиванок та білі бавовняні нитки. Ви можете зробити так само або по-іншому, підібравши матеріали за власним вподобанням та підлаштувавши до свого виробу. На самій кромці виробу виконую шов із вузликів. Тут я кожен стібок протягую у проміжок між 3 виконаними стібками декоративного шва. Таким чином у мене вузлики виходять через кожні 4 нитки тканини. Далі на цьому шві із вузликів я виконую прості петельки, формуючи з них маленькі ажурні зубчики. Порада. Добре було б спершу спробувати це оздоблення на маленькому клаптику тканини, на якому є намір вишивати, щоб побачити, яким буде кінцевий результат. Уважно спостерігайте та відтворюйте всі мої кроки. Вони дуже чітко видно на відео і ви легко зможете їх виконати. А тепер давайте дивитись процес оздоблення мого виробу.
Надіюся, вам сподобався мій метод оздоблення, тож спробуйте і ви у такий спосіб ось цією красивою ажурною облямівкою обробити власні вироби. Разом з вами вишивала Оксана Благута. Приєднуйтесь до мене і творіть разом зі мною, щоб поринути в цей чарівний світ, коли звичайний клаптик тканини у власних руках перетворюється на чудовий витвір мистецтва. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.